Як відсортувати бджолу від трутня? Висипали ящик переносний, рамконос, а це бджоли, пів ящика, пів коробки. Сюди, нижній корпус, ганіманочка, трошки канді, канді везде по чуть-чуть. Зверху поставили рамки. За ніч вони перейшли, бджоли через ганіманку, а трутні там. Не виходить на трутні. Таким чином відсортували бджолу від трутні. Ну, потрібно робити це рано вранці або в таку похмуру погоду, тому що зараз ми відкрили і може якийсь трутень залетіти, наприклад. Розумієте? Ну от якщо в день, якщо вони літають. А в похмуру погоду або вранці менше їх літає. Тобто все одно 1% ризиків є, але все одно. Трутні там, бджоли тут. Піднялись на пусті рамочки і трошки канді тут, і трошки канді везде на рамочках. Було два корпуси рамочок. Плідні, неплідні бджоломаточки в нас можна замовити. Матки F0 контрольованого спарювання острівного обльоту можна замовити. Зимувалі островні матки F0. Трохи іошок є. Телефонуйте. Наш сайт на сторінці контакти. Сайт pasieka.in.ua. Телефон на сторінці контакти. Сайт pasieka.in.ua. Також нас можна погуглити. Матковод АМГ або пасіка АМГ. Або в пошуку напишіть матковивідна пасіка АМГ. Дякую вам, колеги.